Радіо UA Чикаго. Проте турецьке видання Хурієт пише, що президент України Володимир Зеленський та російський диктатор Володимир Путін можуть приїхати до Туреччини, але вже після інавгурації обраного глави держави Реджепа Таїпа Ердогана. За інформацією журналістів видання, після церемонії інавгурації Ердогана Путін здійснить окремий візит до Туреччини. Після цього приїде Зеленський. У ході візиту російського та українського президентів обговорюватимуться хід війни та зернова угода. Зазначимо, що і Зеленський, і Путін вже спілкувалися з Ердоганом по телефону після виборів. У Туреччині повідомили, що з українським лідером Ердоган обговорював події у війні та регіональні питання-виклики. Радіо UA Чикаго.